Після введення ЗНО вища освіта стала ще більш популярною. Але чи знаєте ви, що багато успішних підприємців закінчили школу, курси, ПТУ або коледж? І є чимало людей з університетським дипломом, які живуть від зарплати до зарплати і незадоволені рівнем свого життя. Тому, шановні батьки та абітурієнти, будь ласка, дуже серйозно подумайте, чи потрібно витрачати 5 років життя на те, що можна здобути без цих зусиль.